які вже давно вийшли з моди. Для чого? Один задум виник, ще трохи з цією ідеєю походжу, коли остаточно визріє, розкажу. На прощання Галя здивувала несподіваним повідомленням, звернувшись до продавця. «Світлано, я журналіст. Готую репортаж про ринки секонд-хенду. Чи дозволите, щоб у вас тут завтра попрацював наш фотокореспондент? А я маю до вас кілька запитань». Я так і знала. Ірина зробила продавцеві прощальний па у повітрі. «Доганяй, Галю. А ти що скажеш, Луїзо?» Вони йшли до машини, залишивши подругу домовлятися про інтерв'ю. «У мене теж одна ідея виникла. Уяви, знімаємо сюжет. Я одягаюся у подібній крамниці лише на 100 гривень. Який жах!» – спостерігають за мною телеглядачі, ті, що естети і сноби. Але канал не перемикають. Цікаво ж, що з того вийде. А потім іду в дорогий бутик і запаковуюсь там на 5000 зелених. «Яке неподобство! Яке марнотратство!» – коментують перед телеекранами пересічні пенсіонери. Але теж з цікавістю дивляться, як хтось гроші на вітер викидає. У фіналі демонструю два варіанти. Порівняйте, мовляв. Жодних коментарів, просто можливість порівняти і з'ясувати, чи є разюча відмінність. Мій дешевий комплект буде не гіршим за дорогий, а може і привабливішим. Наочно доведу глядачам, що стиль – це перш за все ідея і свобода від стереотипів, а не наявність грошей. З грошима хіба повна нездара виглядатиме сіро. «Хто тут щось має проти сірого?» Наздогнала подруга Галя. Сіра миша, як на сьогодні, ховаючи у шкіряну сумочку на поясі записник з номером Світланиного телефону. «То були б не ви, якби пішли на справу просто, як жінки. Завжди про роботу думають. Трудоголіки нещасні», – пробурготіла Ірина. «Добре, набирайтеся вражень. Тепер до Кузьмівни». «Кузьмівна? Господиня магазину, уздовж якого на кронштейнах висіли сорочки, спідниці, куртки, пальта, а посеред зали стояло кілька дитячих манежиків, заповнених торбами і ременями. «У мене товар класу люкс», – з почуттям власної гідності повідомила Кузьмівна. «Допомогти, пані Ірино?» «Дякую», – відмовилася Ірина, і кивком голови, як головнокомандувач операції, дала напрямок пошуку. Сама теж направилася до вішаків. Побачила щось, озирнулась до дівчат. «Луїзо, спочатку тут подивися». Луїза слухняно пішла уздовж кронштейну, перебираючи речі. У її руках опинилася пишна спідничка до коліна з білим графічним малюнком на чорному тлі. Немов вирізані з паперу силуети дерев, коней, карет і панянок у сукнях та кринолінах. 38-й розмір мій. Це з дорогих речей. Невідомо звідки виникла поруч Кузьмівна. 45 гривень коштує. Через 3 години, що пролетіли як одна, подруги сиділи у кав'ярні і ділилися враженнями цього дивного дня. По дорогих бутиках, всупереч попередніх планів, вирішили пройтися іншим разом. Для чого ліпити весь сир в один вареник? 2 останні години Магда просиділа в машині з книжкою в руках. «Краще б я книдлі за той час зробила». Книдлі – страва схожа на галушки з картоплі, борошна, часом ще й з сиру. «Чекала б вас удома, з обідом», – беззлобно бубоніла вона. Із запланованого нічого здійснити не вдалося, окрім купівлі спіднички для Луїзи. Ішли за одним, а знайшли інше – і дуже з тих несподіванок втішалися. «Правильний шопінг, спонтанний шопінг», – розмірковувала вголос Ірина. «Що може бути приємнішим від неочікуваної покупки? Краще не витрачати час у марних пошуках запланованого, а придбати річ, яка несподівано припала до душі». Ніхто й не сперечався. Ірина накупила оберемок речей та заготовки для одягу та інтер'єрів і собі, і для колекції «Вінтаж», над якою зараз працювала, і для своїх клієнток.
Галя набрала 9 кілограмів англійських та німецьких книжок. В одній із крамниць, де товар продавали на вагу по 12 гривень за кілограм, купила Брема Стокера, Голдінга, кілька жіночих романів і дитячих книжок, заплативши за всю цю розкіш 108 гривень. Зробила кілька нотаток у своєму записнику для майбутнього репортажу. Магді, поки вона відсиджувалася в машині, як поціновувачці дерева купили чудернацьке різьблене яблуко. «Ігорю сподобається», – прокоментувала Магда, побачивши його. «Воно, мабуть, з яблуні зроблене. Керамічних ангеликів. Зроблю композицію на вікно», – пообіцяла вона. «І тканий килимок невідомого походження». А Луїзі припала до душі смішна негарна лялька із тканевою етикеткою «Гант Маде». «Яке чудо!» – задоволено повторювала Луїза, промацуючи ручки-ніжки, наповнені крупою. Яблуко Ірина подарувала Магді зі словами «Нагорода за терплячість». Воно було розміром з натуральної, але неправильної форми. Схоже на золотий ранет, шершаве, помережене малюнком старого дерева. На верхівці була колись якась деталь. Швидше за все гілочка або листочок. Зараз з маківки яблука стирчав тупий уламок зі згладженими краями. Коштувало яблуко 21 гривню. Магда не випускала його з рук, дивувалася, ніби й проста річ, і водночас непроста. Спеціально зістарений новоділ. Ніби хтось пройшовся щіткою з металевим ворсом по дереву, оголив та вивів на поверхню твердіші прошарки. А може, це стара річ, що відносно добре збереглася. Луїза не могла натішитися своєю спідничкою, яку вже встигла назвати «Біла пані». Пообіцяла, що одягне її на програму про привиди Підгорецького, Олеського та Золочівського замків. До спіднички підійде улюблена блузка з високим коміром в готичному стилі і чобітки на шпильках. «Тему про привиди сьогодні придумала», – поцікавилася Галя. Вона брала участь у розмові, водночас гортаючи щойно куплений журнал. При найменшій нагоді купувала журнали, порівнювала зі своїм. Часом такими вузькопрофільними цікавилася, що важко було зрозуміти логіку вибору. «Спідничку побачила і клац», – піднесено відгукнулась Луїза. «Ніби щось увімкнулося». Згадала, що давно хотіла зробити передачу про таємниці наших замків. Тепер зроблю. Уявляєте, як іноді теми народжуються? Когда б ви знали, із какого сора растут святині, в'яде стида? Ото дурня, вибач, Луїзо, це не до тебе. Ви лише послухайте. Галя тицьнула пальцем у розгорнуту сторінку. Йдеться про шопінг з точки зору різних вікових категорій. На що звертає увагу жінка у крамницях? Що купує? 16-річна, та якій 20, 25 за 30, трохи за 40, добре за 40. Далі лише одна категорія – жінка без віку. І що там про нас? Власне, нас має цікавити зараз постільна білизна на посах для дорослих доньок, памперси для онуків, продукти харчування і напої – корисні для всієї родини, миючі засоби для чищення раковин та унітазів, лікарські препарати, в тому числі від закрепів, і нарешті косметика, яка приховала б всі ці турботи. Як вам список? Це що, гумористична стаття? Цілком серйозна, хоча і з претензією на почуття гумору. Бідний автор. А може ще занадто молодий? До речі, хочу купити шовкову постіль собі і сонці. Наразі не на посах. Ніколи на шовкових простирадлах не спала. Ірина долила собі зеленого чаю із фаянсового заварничка. А кажуть, якщо на подушці у шовковій наволочці спати, зранку слідів на обличчі не буде. Ну, таких, знаєте, тимчасових зморшок, зім'ятостей, які тримаються годину-другу. Магда покликала офіціанта. Замовила ще горнятку горіхового капучино. Знову взяла яблуко до рук, покрутила
і воно розпалося на дві половинки. «Ой, зламала», – налякалася Магда. «А ні, не зламала, воно з сюрпризом, подивіться». Приставила дві напівсфери одна до одної, повернула обидві зустрічним рухом. Ледь помітні виступи зайшли в пази. Яблуко знову стало цілим. Стик загубився серед рівчаків, розводів, нерівностей, які повторювали природний малюнок дерева. Магді довелося знову добряче покрутити яблуко в руках, перш ніж знайшла положення, у якому воно знову розпалося надвоє. Всередині яблуко виявилося помітно попсутим часом. Дерево місцями поточив шашель, але серцевина зберегла залишки віртуозної роботи. Дрібненькі чарунки із зернятками. Чарунки – місця заглибини отвори серед багатьох подібних, вирізаними рукою майстра. Галина мобілка подала голос. «Так, Вітюсь, ви що, вже повернулися?» «Можу. Добре, заїжджай. Ми, знаєш де? Дівчата, де ми?» Пояснила за допомогою подруг, куди під'їхати. «Батько їм дозволяє машину брати, в обох довіреність є», – пояснила подругам. «Відразу видно, що ти з сином розмовляла». Магда сховала яблуко у солом'яно-гобеленову торбинку. «Як з сином, то Вітюся. Як з чоловіком, то Віктор. А ти спробуй старшого назвати Вітюсею. Побачиш, який буде ефект». «Сонька». Тітка Уля померла у вісні. Сидячи у своєму кріслі під улюбленим картатим пледом, до неї щосереди та щосуботи приходила дівчина, помічниця по хатньому господарству. Вона й побачила її першою, відімкнувши двері своїм ключем. І відразу зателефонувала до Ірини. На поминках сусіди й друзі тітки говорили про те, як Уляна вміла знаходити радість у буденних речах і подіях, як дивувала своїм оптимізмом у найскладніших ситуаціях. Коли ноги перестали слухатися, вона навчилася давати собі раду без ніг. Навіть підлогу мила, прала, пекла. Найдавніша її подруга, тітка Марина, згадала за поминальним столом давню історію, як колись дуже давно, коли Уляна мала гарну, впевнену ходу, її чоловік ще був живий, вона привела додому бомжа. «Хто це?» – здивувався чоловік. А Уляна – «Людина!» А на дворі мороз, аж у носі липне. Постелила гостеві спати на кухні, на підлозі, бо більше не було де, запитала. «Їсти хочеш?» А той – «Мені б випити». «Що робити?» – дістала пляшку горілки і налила. Через кілька днів після похорону Ірина зателефонувала до Магди, попросила поїхати з нею на тітчину квартиру. Стася, дівчина-студентка, що помагала тітці по господарству, була у від'їзді. Сказала по телефону, що через 2 тижні повернеться і віддасть ключі. Треба було попідливати тітчині улюблені вазони з азаліями та королівською бегонією. Разом із сутінками на місто опустився дощ. Спочатку лише дрібно сіяв, далі вперіщив несамовито. На сходовому майданчику біля самих дверей до помешкання Ірина зупинилася, струшуючи воду з парасолі. Десь ледь чутно нявкнуло кошеня. Тітка мешкала в старому будинку з високими стелями і товстими стінами, з надійною звукоізоляцією. Прислухалися, зазираючи у проліт сходів. Де ж воно щойно нявчало? Але кошеня не давалося чути. Відчинили двері, в ніс ударив незнайомий тепловато-нудотний запах. Увімкнули світло, і перше, що побачили, купку закривавлених простирадл на підлозі. На них зіжмаканий чорний пакет для сміття. Він рухався. Магда перелякано зойкнула, Ірина зробилася бліда, як папір. Серце заколоталося аж у горлі. Вона просунула парасолею край пакету в бік. У целофані часто-часто дихала жива грудка. Дитина у плямах свіжої крові та чогось білого, схожого на піну. Немовля трусилося, як сліпе кошеня.
водило тонесенькими рученятами в повітрі, ніби намагалося щось упіймати розщепіреними пальчиками-сірничками. Магда отямилася першою, кинулася до дитини, і з черевця, якої тягнулася довга, неперев'язана пуповина зі зморщеною, здутою кулькою на кінці. Маля, це була дівчинка, від дотику холодних рук скривилося і запищало. «Ірино, де тут щось чисте? Простирадла чи рушники?» Ірина не відповіла. Вона зазирала у глиб кімнати. «Хто тут?» При світлі вуличних ліхтарів у кімнаті важко було щось роздивитися. Спочатку побачила блискучу сумку з каскадом блискавок та ланцюжків, а потім перелякані очі, як її. Вона забула, як звали дівчину, що прибирала у тітчиній квартирі. Дівчина стояла у плащі, притискала до грудей свою торбу. «Стасю!» – Ірина згадала ім'я. «Це ти? Я благаю вас, відпустіть мене!» Гаряче зашепотіла дівчина. «Воно недоношене, майже викидень, все одно помре». «Найте шлях трафить, що за фігня? Де ти, Магдо?» Магда тим часом витягала з шухляди чисті рушники. «Де Зеленка? Де перекис водню?» – крикнула вона. Їй теж ніхто не відповів. Ірина тим часом намагалася зупинити Стасю, яка по кроку просувалась до дверей. «Випустіть мене», – просила вона. «Або хочете, залишіть на кілька хвилин. Зараз все буде чисто, ніби нічого й не було. Я заберуся з усім цим». Вона коплена ногою простирадла і пакети на підлозі. Ірина озирнулася у пошуках слухавки радіотелефону. «Де телефон?» «Не треба», – чіпилася в її руку Стася. «Не треба міліцію, тато мене вб'є. Ніхто в селі не знає. З гуртожитку на літо не виїхала, працюю. Кому яке діло?» «А воно й видно не було. Ніхто не здогадувався». «Та почекай же. Треба викликати швидку. Тобі і дитині потрібна медична допомога. А далі роби, що хочеш». «Не треба. Мені лікарі не потрібні. Зі мною все гаразд. А воно і так не житиме. Відпустіть!» Знову повторила Стася. «Усе з тобою, дівко, зрозуміло. Магдо, де ти є? Чорта бога душу мать!» Магда стояла біля кухонного столу, закусивши нижню губу. Вона відкрила пляшечку з йодом і пляшечку з перекисом водню, накрутила ватку на сірник і поклала його поруч з коротким обривком грубої нитки. «Що ти робиш?» Ірина була готова заплакати. Магда не відповіла, мовчки розвила немовля, підклавши під нього складений удвічі махровий рушник. Коли вона встигла підготуватися до цих маніпуляцій? Обережно занурила дратву в Зеленку, витягнула і, подумавши, відклала у бік. Знову сповила маленьке і ніжно притиснула до себе. У передпокої рипнули двері. Ірина смикнулась було навздогін, але махнула рукою. Стася втекла. «Що тепер? Наздоганяти? Тягнути назад? Ірино!» Магда трималась діловито. «Ти маєш телефон Андрія?» «Якого Андрія?» «Твого, Андрія Степановича. Ти чуєш мене? Дай мені мобілу Андрія». Ірина мовчки набрала якийсь номер, сказала: «Сонько, дай номер мобільного тата. Твого потім. Давай швидко». За кілька секунд Магда вже говорила по телефону. Голос її звучав надиво спокійно, переконливо. «Андрію, це Магда. Де ти є? Чергуєш? Можеш зараз приїхати до тітки Улі на квартиру? Просто зараз, тобто негайно, дуже треба. Дякую, Андрію». На неї мовчки дивилась подруга, а Магда вже набирала телефон свого чоловіка. Через 20 хвилин Андрій в плащі, накинутому на білий халат, гаряче переконував Магду у тому, що її план – повна бздура. Бздура дурниця. Він щойно влетів у помешкання, залишивши біля під'їзду таксі і попередивши водія: «Почекайте, зараз назад поїдемо», затримав на секунду погляд на Ірині, глянув на немовля у рушнику. «Ну?» Магда пояснила, почавши з кінця. «Мовляв, це навіть добре, що ти чергуєш, інакше було б набагато складніше, а тепер усе буде добре. Давай
спокійно і лише факти. Андрій сів. Що сталося? Стася, дівчина, яка тут прибирала останнім часом, народила дитину. І викинула б її на смітник, якби не ми з Іриною. Ми прийшли невчасно, тобто навпаки дуже вчасно. Якби ми на хвилину-другу затрималися, де вона, ця дівчина? Була тут? Мабуть, утекла. Андрій мовчав, і Магда заговорила упевненіше. Ти зараз спокійно їдеш на роботу, а мій Ігор, він зараз буде тут, завезе мене з дитиною до тебе у відділення. Я скажу, що народила вдома. З рушника почулося слабеньке нявкання. Магда судомно втягнула повітря і заговорила швидше. Народила вдома, бо не довіряю лікарям. Чи дотримуюсь якогось там вчення? Зараз щось придумаю по дорозі, це не суттєво. Мене ніхто не оглядатиме, крім чергового лікаря, того, хто приймав і оформлював мене у пологовому будинку. А черговий ти. Ти здуріла, Магдо, вихопилася в Андрія. Магдо, ти здуріла, повторив через кілька хвилин її чоловік. Вона мовчки дивилась на чоловіків, притискаючи до себе згорток з дитиною. «Дай сюди!» Андрій спробував забрати дитину. Магда відвела його руку. «Подивлюся!» Уже спокійніше попросив Андрій. «Як лікар, подивлюся!» «Було б краще, якби це маля померло в пакеті для сміття на звалищі!» Голос Магди нарешті затремтів. Ірина мовчала, спершись спиною до стіни. «Чи якби ми підняли гвалт, зателефонували, куди треба, зробили все за правилами. І Стася залишила б дитину в лікарні? Так було б правильно. Вона її не хоче. Я хочу. Які проблеми? Андрію?» Нарешті подала голос Ірина. «Зроби щось. Сяду з вами, з бабами», сказав Андрій. Ударив себе по колінах долонями і встав зі стільця. Жінки несподівано усміхнулися. Так комічно виглядало поєднання його слів з діями. Андрій оглянув дитину та проінструктував Магду, що робити, що казати. І злетів сходами вниз до таксі. Трохи згодом, коли дощ почав щухати, від під'їзду від'їхала друга машина. Ігор віз у пологове відділення дружину з дитиною. Магда всю дорогу молила Бога про допомогу реалізувати те, що вже здійснилося в її уяві. З приймального відділення дівчинку забрали до реанімації новонароджених. Черговий лікар Андрій Степанович дуже переконливо зіграв праведний гнів. «Що за пошесть, ідіотська, народжувати вдома? Ти що? Тут до всіх пацієнток казали ти. Хочеш дитину втратити? Хто приймав пологи? Чоловік? Він що, лікар? Ну, зовсім подуріли. Давай в оглядову. Марусю?» Повернувся до молоденької помічниці. «Подивися, що там у першій палаті, чи немає кровотечі, я тут сам». Магду потримали в лікарні 3 дні. Дитина була доношеною і здоровою. Магда відмовилась від оглядів, сказала, що за релігійними переконаннями віра не дозволяє. «Один лікар вже дивився, досить. Я з вісників 3-го дня, яка секта? Це товариство духовних братів і сестер». Цій маячні чомусь повірили, а швидше авторитет головного лікаря, який вів цю пацієнтку, не залишав жодних запитань у нестандартній ситуації. Дівчині-санітарці, яка оформляла медичну картку, Магда сказала, що їй 35 років. Паспорта з собою не маю, чоловік завтра привезе, не до того було. Якби обман згодом виплив, Магда б знизала плечима, мовляв, медсестра щось наплутала або не дочула. Але і ця хитрість пройшла непоміченою. «Усе буде добре, Андрію, я знаю, відчуваю, от побачиш», переконувала вона того дощового вечора колишнього чоловіка своєї подруги, акушера-гінеколога Андрія Степановича. «Афера чистої води», запевнив він її. Афера вдалася. На початку вересня Магда з дівчинкою вже були вдома в Зубрівці. Назвали дівчинку Сонькою. Це ім'я витягнули з пам'яті, як дорогу реліквію із шухляди. Воно чекало, чекало і дочекалося свого часу.
З 27 років Магда лікувалася від безпліддя. Їй ставили один діагноз, другий, щось знаходили підозріле в Ігоря, потім з'ясовували, що причина не в цьому. Яке тільки лікування не пробували, до чого лише не вдавалися, все марно. Надію вона втратила після чергового екстракорпорального запліднення, невдалого, як і декілька попередніх. Дитина і у пробірці не хотіла зароджуватися. Точного діагнозу ніхто так і не поставив. Андрій, той самий Андрій Степанович, тоді ще чоловік Ірини, знайомив Курячеву з фахівцями, приводив їх на прийоми до лікарів. Спеціалісти бралися за справу, починали все спочатку, обстежували Магду, Ігоря, ставили попередні діагнози під знаком питання, відмовлялися, зупинялися на інших діагнозах, призначали лікування, але через деякий час змушені були визнавати поразку. І Магда закрила цю тему, припинила стукати в зачинені двері, намагалася бути щасливою тим, що дала їй доля. Це майже вдалося. Вона навіть перестала згадувати імена, які колись придумала для майбутніх дітей. Але її Сонька таки мала народитися. Знайомим сказали, що про вагітність Магди мовчали, бо боялися наврочити. Знайомі подивувалися, поговорили про новину і заспокоїлися. Якось Ірина, згадавши той дощовий вечір, коли народилася Сонька, запитала подругу: «Магдо, чому ти тоді була такою спокійною?» «Не знаю». Магда одразу зрозуміла, про що йдеться. Голова працювала чітко, як ніколи, без паніки, без розгубленості. Немов хтось вів, підказував. Спочатку зроби це, потім те, а цього робити не варто. А якби того дня ти зі мною не поїхала на квартиру до тітки? Ірино, того дня саме я з тобою мала поїхати, так сталося. Так мало статися. Ти що, досі не зрозуміла? А от що мені справді не зрозуміло, чому ти тоді так лаялася? Ніколи не чула від тебе таких слів. Непритаманна для даного індивідуума реакція на стрес, пояснила подруга. Сама від себе не чекала. А у тебе виявилося навпаки. Притаманна реакція. Я ніколи раніше не подумала б, що ти в такій ситуації зможеш настільки впевнено діяти. Виявляється, я тебе ще не знаю як слід. Я сама себе ще як слід не знаю, усміхнулася Магда. Галя. Зупинка на вимогу. Найчастіше снилися виробничі сни. Дія відбувалась у редакції. Діючими особами були колеги. Одного разу навіть приснився еротичний сон з Єрохіним в головній ролі. Збираючись на роботу, Галя не відчувала, що відпочила. Робота знову розрослася до загрозливих меж. Від сну до сну. Це почало нагадувати газетний період в її житті. Коли вона поверталась додому спустошена, залишки повітряної кульки на асфальті розчавлені чужими підошвами. Хотілося лише одного – полежати в гарячій ванні з книжкою в руці і лягти спати. Більше нічого. Особливо лякало те, що усе це було пройденою темою. Тікає від чогось вночі бездоріжжям. Раптом, аж від серця відлягло, серед поля бачить вогнище та людей, що сидять навколо. Швидше до них, у їхнє рятівне коло. Ті дивляться, хто така, звідки. Вона розповідає, що зустріла на дорозі дивного чоловіка, почала до нього приглядатися, і він стер рукою риси свого обличчя. Брови, очі, ніс, губи. Люди біля вогню слухають її без жодних емоцій. Просто взяв і провів долонею по обличчю. Не може вона заспокоїтись. І обличчя перетворилось на яйце. «Ось так?» – запитав хтось. І вони всі до одного підняли руки і провели по своїх обличчях так, як це зробив той незнайомець. Прокинулася серед ночі із задубілими від холоду руками й ногами, не в силах поворухнутися. І до світанку думала про те, що її проблеми повертаються. Вона ж вибралася з колії, опинилась в сусідній, що пролягала паралельно до старої, такої самої ширини, такої самої глибини. Редакційний поверх узяти в оренду
разюче відрізнявся від інших поверхів старого видавництва. Усюди обдерті, неремонтовані ще з радянських часів стіни, тріщини на стелях, запорошені, укриті павутинням сходові клітини, убогі кімнати уздовж погано освітлених коридорів, і раптом чудо поверх ніби з бізнес-центру. Коли ліфт зупинявся на журнальному поверсі, новачок-відвідувач заумирав на кілька секунд, вражений рифленими кремовими стінами, бежевими килимовими доріжками, вікном із жалюзі, кондиціонером і особливо скляною офісною стійкою навпроти виходу з ліфту, за якою усміхнена дівчина перед пласким монітором комп'ютера запитувала: «Чим я можу вам допомогти?» Ремонт поверху виявився найпростішим досягненням з усіх тих, що вдалися Галі з її командою за останні 2 роки. Вони в усьому встигали вскочити на підніжку останнього вагону. Ціни зростали їм навздогін. Зараз було б безнадійно щось започатковувати, навіть маючи такого надійного партнера, як товариш Віктора, який теж вклав гроші у новий медіапроект. Після каскаду щасливих місяців, коли енергія фонтанувала, а ідеї спалахували яскравими феєрверками, наступили будні. Варто було піти нарешті у відпустку. Злітати з Віктором та хлопцями до Єгипту, до Шарм-аль-Шейха чи Хургади, пожити у 5-зірковому готелі, де все включено, поніжитися, попірнати з аквалангом у дивовижно прозоре море, познімати підводним фотоапаратом з райки синьо-жовтих рибок. Але як? Залишиш журнал. Сьогодні наприкінці робочого дня вона відчувала себе настільки утомленою, що навіть говорити не могла. Чи це були вибрики з щитовидки? Хоча день виснажив не лише марудними клопотами, пов'язаними з рекламою, розповсюдженням, але й вдалими планами знахідками в наступний, вже новорічний номер, пересилила бажання викликати водія, пішла додому пішки в осінніх сутінках. Результат того вартого знала напевне. Хвилин через 20 світ навколо знову набуде барв і запахів. У людей з'являться вирази облич, а в голові розвиднеться. Щось зненацька штрикнуло у вусі, вона аж збила крок, зупинилась. Закон гармонії нагадав зрозумілою їй мовою: порушуєш, входиш в піке. Головне проходить крізь пальці, залишаючи у долонях дрібні піщинки, незначущості і другорядності. Перше попередження. Як не зупинюся, буде 2. Завтра ж відкину всю марноту марнот, робитиму лише головне. Більше того, потішу себе дрібними радостями життя. Пообідаю поза редакцією. Увечері зателефоную дівчатам. Подивлюся нарешті «Ангел А. Люка Бессона». Дочитаю закинутого про Хаська. Одягну перед сном звабливу чорну нічну сорочку, клаптик шифону із 2 шнурочками на плечах та спині, призначений швидше для виступу у стрип-барі. Інакше вухо зупинить або щось іще. Цей урок вона засвоїла в останні місяці роботи в газеті. Тоді теж хотілося зупинки, бодай, на 2-3 дні. Як саме вона розпорядилася б часом і свободою, невідомо. Упевнена була в одному. Я вже не я, а утомлена, загнана коняка. Дайте мені лише 3 дні, вільні від зобов'язань, і я знову стану собою. Рятувального тайм-ауту ніхто не давав, а узяти самій не вистачало рішучості або вигадливості. Маховик зайнятості набирав швидкості, куди більше. Виявляється, було куди. Ніби хтось ставив експеримент на витривалість і визначення меж можливостей людини. Вона мріяла: добре, не зараз, але через місяць візьму відпустку, нарешті віддихаюся. Місяць минув, а піти у відпустку не вдалося. Гаразд, погодилася вона, нехай через 2 тижні. Вони пролетіли як 2 дні. Добре, наприкінці наступного місяця. Але великі і дрібні справи чіплялися, як реп'яхи у собачий хвіст. Організм слабо подавав сигнали СОС. І тут стоп, машина.
повна зупинка. За одну ніч вибухнув гострий отит. У вусі тягнуло, сіпало, штрикало нестримним болем. Півголови перетворилося на порожнечу, заповнену ватою. До потилиці маківки за вухом було не доторкнутися. Наїжачена шкіра відштовхувала навіть наближення обережних пальців. Це ускладнення. Щось ви на ногах переносили, зробив висновок лікар. Що переносила? Накопичену втому, роздратованість від марнотратства часу. При такій щільній зайнятості, що в туалет бігла, коли вже годі було терпіти. Не на 3 дні, на 3 тижні випала вона тоді із газетярського киплячого котла. Спочатку здавалося, що нестерпному болю, який країв череп, не буде кінця краю. Коли стало трохи легше, однаково не давали спокою напади тягучого гулу, що пульсував у хворому вусі. Ні сісти тобі, ні лягти. Залишалося тільки ходити, як звір у клітці, гойдаючи і присипляючи у собі цей сполоханий жах. Відволікали нетривалі заняття, які вона знаходила у трикімнатному помешканні на кожному кроці. Приснула спеціальною рідиною на поверхню дзеркала, натерла шматою до блиску. Зникли цяточки і плямки. Добре. На цілу хвилину біль відступив. На шухляді шафки для білизни ручка відлетіла. І чоловік і сини вже клеїли, і даремно. Їхній ремонт тримався до першого торкання. Висунула шухляду, роздивилася 2 шурупи, пази в дереві, конструкцію ручки. Зрозуміло, знайшла клей ПВА, відірвала шматочок туалетного паперу, розклала всі складові на столі, як хірург свої інструменти перед операцією. По краплі клею витиснула на шурупи, по краплі в отвори ручки, запхала маленькі кусочки паперу у стики і спробувала обережно прикрутити. Але викрутці заважав 100 столової білизни в шухляді. Повитягувала складені зверху скатертини, серветки, рушники. Кілька обережних обертів викруткою, і ручка сіла на місце. Тепер не рухати нічого до завтра, аби клей взявся. Погляд впав на край бабиної вишитої сорочки. На самому споді глибокої шухляди. Скільки минуло по смерті бабусі, майже 25 років. А сорочка така, як була колись. Кольори ниток не потьмяніли. Бабці вишили її, коли ще була дівчиною. Заміж вона пішла в 16 років. То скільки ж тій сорочці? Порахувала. Сорочка ця десь з 1928 року. Галя скинула з себе фланелеву сорочку, трикотажну футболку з довгим рукавом, футболку з коротким рукавом, всі капустяні листочки одежини хворого. Комірчик бабиної сорочки заледве зійшовся на шиї, чи то фасон такий, чи то бабця була худенька, немов дитина. Нижня частина сорочки, пришита до верхньої, виявилася заширокою, мабуть, з розрахунку на вагітність. Розріз на грудях глибокий, аби було зручно годувати дітей. Дрібнесенькі хрестики створюють досконалий орнамент на рукавах, горловині, зап'ястях. На манжетах по 2 петлі і жодного гудзика. В них просувалися шнурок або тасьма. Защепили манжети однаковими тоненькими гумками для стягування волосся. Подивилась на себе у велике дзеркало спальні. Де фотоапарат? Ось він. Але що з того? Батарейка в ньому сіла ще вчора. Перевіряла. У футлярі звідки взяла ще 1 пара акумуляторів, як на диво заряджених. Де ж тут в апараті чорно-біла функція? Рука легко, ніби знала дорогу, зробила кілька впевнених ходів. Уперше за 2,5 роки, відтоді, як на день народження подарували це цифрове чудо і показали його можливості, удалося самостійно віднайти цю функцію. Дотепер їй не вдавалося зробити жодного ускладненого фото. Ні тобі сепії, ні додаткових прикрас з фігурними рамками, лише прості картинки, відбитки дійсності. Тепер розумний цифровик легко прийняв замовлення на чорно-білий варіант. Але як себе сфотографуєш без автоматичного селф-таймера? Рука не підвела.
кілька немов відпрацьованих досвідом насправді випадкових рухів, і апарат готовий до зйомки. Галя майже не здивувалася, що усе відбувається ніби без її участі. Вже знала, що затримки ні в чому не буде. Поставила фотоапарат на підлогу, зазирнула у видошукач, побачила там паркет, край фіранок, натиснула на гудзик. На екрані засвітилася цифра 10, почався зворотній відлік секунд – 9, 8, 7. Перестрибнула через фотоапарат, лягла перед ним на відстані 1.5 метра, поправила вишивку на руці, блимнув потрійний спалах. Є. Ну, що там вийшло? Трохи відтято маківку. Треба було нижче голову пригнути. Трохи забагато підлоги в нижній частині фото. Але вишита сорочка в усій красі. І погляд якийсь особливий. Трапляється ж таке. Хвора, без косметики, вата у вусі. Добре, що не видно. Волосся не мити, лікар не дозволяє. Але все це непомітно. Головне – погляд. І бабина сорочка – один з найкращих її портретів. Біль увесь час про себе не нагадував. Сховався, як слимак у хатку. З тої тритижневої вимушеної відпустки вона вийшла з переконанням, що заганяти себе, розмахуючи батогом, – гріх. Проти себе та своїх можливостей. Забагато робитимеш для інших, забуваючи про себе, будеш покарана. А тому треба час від часу зупинятися для ревізії життєвих пріоритетів. Давати собі відповіді на запитання, чи там я, де хочу, хто зі мною, що для мене важливо, від чого варто відмовитися. І зробити нарешті те, на що часу нібито не можеш знайти. І ще один урок засвоїла вона тоді. Трапляються хвилини, коли на хвилі піднесеного нетерпіння ти здатний на все. І усе навколо тобі допомагає, навіть бездушний механізм, навіть біль, який відступає. Лише сам собі не зраджуй. Тримайся висхідного потоку, і тобі вдасться неможливе, як найкращий фотопортрет, зроблений після виснажливої хвороби. Серед подруг лише Ірина мала талант не набутий, а від природи, бути господарем собі і своєму часу. Тому і встигала багато. Луїзі це вміння далося великими зусиллями та упертістю. Вона навчилася відсувати другорядне на потім. Якщо само не розсмокчеться, хай хоч визріє, згодом розберуся. Магда взагалі не страждала від проблеми «встигаю-не встигаю». Тим більше, що з появою Соньки вона не спізнилася з головним для себе, і це стало для неї найпереконливішим доказом її теорії. Не поспішай, бо не встигнеш. Історія з вухом трапилася ще в часи роботи в газеті і залишила Галі настанови на майбутнє. І ось, вийшовши по спіралі на новий виток, Галя знову відчувала, як катастрофічний брак часу накриває з головою. Знайшла собі нові ліки – пройтися пішки в хорошому темпі і відновити життєвий тонус. Ось і тепер йшла своєю вулицею вже іншою людиною, милуючись кольорами жовтня, найкращого місяця у Львові, та жадібно втягуючи ніздрями гіркуватий аромат хризантем та міцних товстоногих опеньків. Які в місті опеньки, а от пахнеш ними! Захотілося одягнути щось охристо-руде, теракотове, кольору пристиглої зелені, аби бути у гармонії з природою. «Де мій картатий осінній костюм?» – згадала Галина вже на підході до свого під'їзду. «Завтра його одягну. Сплануємо остаточно новорічний номер. І все, більше жодних планів на день. Завтра їдемо на Шацькі озера», – напускним рішучим тоном повідомив Віктор, відчинивши двері. «Нас запрошують. На п'ятницю, суботу і неділю». «Хлопці вже погодилися, я правильно кажу?» – крикнув у бік кімнати синів. «Ну, чого ти дивишся, як Ленін на буржуазію? Невже не можеш дозволити собі зайвий вихідний? Ти редактор чи хто? Візьмеш п'ятницю, раз на 100 років можеш один робочий день витрати на себе. Не помруть без тебе. Ми завтра новорічний номер плануємо. Без тебе спланують? Без мене не спланують. Як мені це набридло?» Несподівано голосно вигукнув він
виходячи з себе. Йому варто було зупинитись на цьому слові. Нехай було б набридло, вона б зрозуміла. Але йому видалося цього замало, і він додав ще інше. Того ж змісту, але брутальне і зле. Шмагонув, як батоом. Галя пішла у лазничку, сіла на край ванни, хотіла заплакати. І укотре позаздрила тонкосльозим жінкам. При першій нагоді сльози на очах, помах вій, і уже біжать по щуках рятівні струмочки, після яких настає полегшення, а нерідко і розв'язання проблеми. А тут тільки суха дряпуча грудка в горлі. Знову все не так. І на роботі, і вдома. Магда. Яблуко-сюрприз. Її подруги просувалися угору, кожна своїми кар'єрними сходами. Високо ставили планки, сміливо експериментували, йшли на ризик, змінювали усталений порядок речей, помилялися. А Магда за понад 20 років роботи у видавництві просунулася лише на одну сходинку. Була рядовим редактором, а стала ревізійним. Думки про кар'єрний ріст її не турбували. Їй подобалося те, що вона робить на своїй маленькій ділянці. Подобалося відповідати за свою індивідуальну роботу, а більшого вона не потребувала. Процес удосконалення чужих текстів нагадував їй генеральне прибирання в помешканні. Обсяг роботи відразу впадав у вічі, достатньо було одного абзацу. Лише кілька разів їй до рук потрапляли машинописи, у яких рука не піднімалася поправити навіть помітні огріхи, бо вони були привабливими та органічними. Але зазвичай робота виглядала саме як ретельне прибирання. Немов заходила у вишукану оселю чи в просту хату, прикидаючи, доведеться добряче попрацювати, чи достатньо тільки стерти порохи. І починала наводити лад. Більшість авторів не помічали цих зусиль. Їм здавалося, що їхні тексти і без коректора є упорядкованими. А те, що чиясь уважна рука виправляла авторські ляпи, балахон над ліжком на балдахін, а зала заповнена вщент на зала заповнена вщерть, так це ж дрібниці, робота коректури, кожному своє. Рідкісний автор знаходив для коректора Магди Курич кілька слів щирої подяки, розуміючи, наскільки зусилля цієї жінки покращили його текст. Мабуть, її патологічна безамбіційність та схильність задовольнятися малим брала початок від щасливого безхмарного дитинства. Друзі дивувалися її взаєморозумінню з батьками та відкритості дому, де гостям завжди були раді і намагалися перш за все нагодувати чи бодай напоїти чаєм з кизиловим варенням. Магда виросла, не знаючи, що таке пиятики батька чи похмурий погляд матері. У батьківському домі не трималися заздрощі та злослів'я. Ніхто не підвищував голосу, не принижував іншого. Магді не доводилося, як багатьом її ровесникам, обіцяти собі, я неодмінно виберуся зі злиднів та несправедливості. Її влаштовувало те, що вона мала. Можливо, тому кар'єра її не цікавила. Найважливіше відбувалося удома.